40 питань порядку денного розглянули на сесії міськради. Одне з перших – розроблення детального плану будівництва на вулиці Ужгородська, 165А. Спілкувався десь із мешканцями мікрорайону. Вони кажуть, що це єдине місце, де вони можуть займатися спортом. Воно дійсно необхідне. Чиновники затвердили програму роботи з обдарованою молоддю у новій редакції на цей рік. 697 тисяч гривень виділять на обладнання загальноосвітніх навчальних закладів і позашкільних установ, виплату стипендій обдарованим дітям та інше. Важливе рішення прийняли і на користь учасників АТО. Для 24 з них затвердили проекти земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків. Також у Мукачеві з'являться вулиці Мички, Гузара, Шептицького і тупик Геннадія Москаля. Відповідне рішення про перейменування назви вулиць провулків площ міста Мукачева прийнято на черговій сесії міськради. Перейменування вулиць досить важливе для безпосередньо мешканців самих вулиць, і тому воно має, на мою думку, проходити з обговоренням з ними. Тому ні губернатор, ні навіть міська рада не мали би приймати такі рішення, а спочатку проводити громадські слухання. Також депутати включили будівлю колишньої жіночої консультації в перелік нерухомого майна комунальної власності для продажу на відкритому аукціоні. Кошти від реалізації спрямують на капітальний ремонт пологового відділення міської лікарні. Депутати також прийняли рішення про заборону розміщення церків на території міста. Заборонити на території міста Мукачева розміщення представних та інших мобільних церків з тваринами на території міста, у яких відсутні дозвільні документи або неналежні умови утримання тварин, що не відповідають їх біологічним, видовим та індивідуальним особливостям. Відповідно, вони мають подати всі документи, відповідні служби мають перевірити умови утримання тварин, чи це відповідає санітарним нормам, їхнім біологічним та видовим нормам. Тому що на сьогодні ми дуже часто бачимо, що це просто відбувається звичайно втручання тварин. Інші питання, які розглянули на сесії – перейменування Мукачівського міського комунального підприємства «Муніципальна поліція» на «Муніципальна міліція» та затвердження статуту підприємства у новій редакції.